продовжуємо нашу постійну рубрику «Християнський місяцеслов». Вашій увазі радіонарис «Святий Йосиф Обручник» за одноіменною книгою Марії Влад, виданою у львівському видавництві «Місіонер». Мільйони християн з любов'ю величають найсвятішу з усіх людей. Непорочну Діву Марію сердечно вшановують також і святого Йосифа, надзвичайного Божого обранця і великого угодника. Покірний Тесля з Назарета втішається сьогодні небесною славою і займає в Христовій Церкві перше місце після Пресвятої Богородиці, Цариці Неба і Землі. Таке надзвичайне вшанування святого Йосифа започаткував сам Господь, перед віками вибравши його на опікуна для свого сина Ісуса Христа та на обручника Божої Матері. Святі євангелисти Матей і Лука подають нам його родовід, який засвідчує, що Йосиф народився в Палестині та походив з роду царя Давида. Однак його високе походження не проявлялося нічим зверхнім через великий занепад та зубожіння Давидового роду. Свої земні літа Йосиф провів непомітно. Але перед Богом він був тим обранцем, який у слушний час для добра наших душ виконав своє надзвичайне завдання законного батька і опікуна Ісуса Христа та обручника Пресвятої Діви Марії. До досконалого виконання обов'язків голови святої родини Йосиф був готовий щирою і глибокою побожністю. Люди бачили перед собою вбогого і тихого теслю Йосифа, а Господь бачив у ньому свого вірного і великого слугу, що кожен день виконував найважливіші слова Святого Письма: «Любитимеш свого Господа Бога всім серцем, а свого ближнього як самого себе». Це був справді великий син Давида, як його згодом назвав Божий ангел, душа якого була справжньою скарбницею Божих ласк і святості. Йосиф був мужем віри, як Авраам, терпеливості, як Яків, чистоти, як єгипетський Йосиф, людиною Божого уподобання, як Давид. Святе Письмо називає Йосифа праведним. Він відзначався всіма чеснотами і був справді достойним того, щоб стати законним чоловіком непорочної Діви Марії. Йосиф не знав ще Божих задумів, але був готовим до виконання їх. Згідно з Божим планом, Спаситель світу мав прийти на світ малим дитятком, а його матір'ю повинна була стати непорочна Діва Марія, що теж, як і Йосиф, походила з Давидового царського роду. Тому що люди не були спроможні зрозуміти таємничого народження Божого Сина діянням Святого Духа, а також тому, що Божому дитяті та його молодій матері треба було довгий час батьківської помочі, опіки, оборони, Бог вибрав Йосифа за чоловіка Марії, а одночасно і на законного батька Ісуса Христа. Про цей Божий план ні Йосиф, ні Марія нічого не знали. Вони про шлюб не тільки не думали, а навіть з великої любові до Бога прирекли провести своє життя в ненарушеному дівицтві. Одначе їхні родичі, а передусім священники, пригадали Йосифові і Марії, що вони обоє з роду царя Давида, та що згідно з юдейським законом, остання дочка вигасаючого роду має обов'язок вступити в подружній стан з одним зі своїх кревних, щоб продовжити існування Давидового роду, а передусім послужити своєму народові в приважливій справі народження Месії, що мав вийти з цього роду. Тоді Йосиф і Марія заручилися, але згідно зі своїм переднім обітом, а також у дусі великої покори, що в ній вони вважали себе негідними бути батьками Месії, вони домовилися жити до смерті в досконалій чистоті. Марія мала тоді 15 літ, а Йосиф був набагато старший за неї. Своєю побожністю, розумом і трудолюбством давав запоруку того, що їхнє спільне життя буде спокійне і миле Богові. За тодішнім звичаєм заручених молодят вважали уже одруженими. А урочисте введення нареченої після заручин у дім нареченого було вже тільки зовнішнім признанням і потвердженням відбутих попереду заручин. Коли Йосиф і Марія заручилися, але ще не мешкали разом в одному домі, несподівано відбулася подія, яка навіки злучила їх. Сталося це за 3 місяці до народження святого Йоанна Хрестителя. Докладніше оповідання про це залишив нам святий євангелист Лука. 6-го місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового роду. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати у собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав:
Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. І він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. А Марія сказала до ангела: як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел, відповідаючи, сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього тебе отінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина. І оце шостий місяць ті, що її звуть неплідною, нічого бо немає неможливого в Бога. Тоді Марія сказала: ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. По цих словах Марія діянням Святого Духа зачала Божого Сина Ісуса Христа. Водночас вона вирішила відвідати святе подружжя Захарію і Єлизавету, які чекали народження свого сина. Про те, що вона незабаром стане Божою матір'ю, Марія нічого не сказала Йосифові. Вона поклала цю надзвичайну справу на Господа, надіючись, що він сам доведе її до кінця. Ховаючи велику таємницю у своєму серці, Марія пустилася в дорогу до Аїн-Карін, де, згідно з переданням, проживали Захарія та Єлизавета. У їхньому домі гостювала Марія 3 місяці. Коли повернулася до Назарета, мав відбутися урочистий весільний обряд. Йосиф і Марія, як законне подружжя, мали мешкати разом в одному домі. Несподівано Йосиф зауважив, що Марія чекає дитину. Це його надзвичайно засмутило. Справу довершив сам Бог, пославши до Йосифа ангела. Про все це так пише святий євангеліст Матей. Марія, Ісусова мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайком її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. Прокинувшись, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку. За цим описом Йосиф наче ангел, недоступний низьким силам гніву і помсти, які на сході такі живучі. Він справжній муж, розсудливий і сповнений небесної мудрості, а передусім великої справедливості, яка навіть тоді, коли є всі підстави для підозріння, не дозволяє зле судити про ближніх. Тому Святе Письмо називає Йосифа праведним. Він був гідний того, щоб стати чоловіком Марії і батьком Ісуса Христа, головою святої родини. Вже одна ця подія в його житті виявляє, якою чеснотливою була Йосифова душа. Слова ангела не лише прояснили всю справу, але сповнили його великою радістю і вдячністю до Бога. Якою великою була тепер в його очах Марія? Вона не тільки пречиста дівиця, але й мати довгоочікуваного Месії, а він, Йосиф, вибраний самим Богом на її обручника, а водночас на опікуна Божого Сина на землі. Це випробування ще більше зблизило Йосифа і Марію. Завдяки йому вони ще краще пізнали обопільну чесноту, сердечніше полюбили і поважали один одного. По шлюбі вони замешкали під одним дахом, їхнє подружнє життя стало постійною злукою сердець та посвяченої Богові чистоти. Їхні спільні молитви і праця, журби і страждання причинилися до відкуплення людського роду. Йосифові шлюб приніс невимовне щастя, щоденне перебування з Марією, пізніше ще й з Ісусом. Послух, любов та вдячність святої родини, якій він був головою. Справді, слава і багатство замешкали в його домі, як каже святий псалмоспівець. В цілому Ізраїлі не було багатшого, достойнішого та щасливішого чоловіка. Наказ римського імператора про перепис населення люди сприйняли з великою неохотою, а Йосиф і Марія, що в усіх подіях бачили Боже провидіння, вирушили в дорогу навіть з радістю, бо знали, що саме у Вифлеємі має народитися Спаситель, як це заповів святий пророк Міхей. Ти ж, Вифлеєме Єфрато, занадто малий єси, щоби бути між тисячами Юди. З тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі. Подорож з Назарета до Вифлеєма тривала приблизно 4 дні. Марія, яка вже чекала скорого народження Спасителя, їхала верхи на мулі, а Йосиф ішов поруч, ведучи його за вуздечку гірськими стежками.
Дорогою Йосиф і Марія мало розмовляли, часто підносячи свого духа до Бога в тихій молитві. Пройшовши долину Ездрелон і рівнину Самарії, вони наблизилися до узгір'я Рефаїм, де серед садів і винниць лежало царське місто Вифлеєм. Біля узгір'я на зелених луках паслися череди кіз і овець. Сонце хилилося до заходу, коли Йосиф підходив до місцевого заїзду, де думав переночувати з Марією. Але заїзд був переповнений, вільних місць не було, тому Йосиф з Марією залишили місто та подалися до печери на східному скелястому узгір'ї. Приготувавши для Марії місце на спочинок, Йосиф після молитви, втомлений подорожю, незабаром заснув. Марія довго й сердечно молилася, а коли тіні ночі вкрили землю, народився Божий Син, Спаситель світу. Марія повела Боже дитя веленами, поклала в яслах на сіні та віддала перший поклін своєму синові, що був одночасно і Богом. Опісля розбудила Йосифа. Він разом з Марією припав перед дитям на коліна і звеличив його як свого Господа і Месію. З цього часу Йосиф буде Ісусові законним батьком і опікуном, та всі свої сили віддасть на службу йому та його матері. Він був щасливий і вдячний Богові за таке високе призначення. Незабаром Йосиф почув людські кроки і голоси. Це були вифлеємські пастухи, яким ангел сповістив про народження Месії. Йосиф увів їх до печери, де вони побачили Боже дитя та його матір. Вони вклонилися Спасителеві і Марії та з радістю у душі повернулися до своєї череди, величаючи Бога за все, що побачили і почули. Опісля вони розказували всім про прихід Спасителя. Ці дивні нічні відвідини принесли Йосифові велику радість, ще більше укріпили його у вірі. Невдовзі свята родина перейшла з приміської печери до Вифлеєма, де Йосиф знайшов вигідніше помешкання і працю на щоденний прожиток. Після виконання обряду обрізання над хлопчиком і надання йому імені, Йосиф мав пожертвувати Ісуса Богові як первородного сина в Єрусалимській святині та принести приписаний викуп. Крім цього, над Марією мав бути звершений обряд очищення. Тож Йосиф з Марією вибралися до Єрусалима, щоби 40-го дня по народженню Ісуса Христа виконати ці приписи старого заповіту. У Божому храмі свята родина застала поважного старця, який вийшов їм на зустріч. Він привітав їх та простягнув свої руки до Божого дитяти. Був це праведний Симеон, який очікував народження Спасителя. Взявши Ісуса на руки, він висловив свою радість, що бачить обіцяного Месію, а також проголосив пророцтво про майбутню долю Спасителя. Йосиф уважно слухав Симеона і дивувався чудному об'явленню про новонародженого Ісуса. Таємниче об'явлення в святині завдало Йосифові і Марії болісної рани. Що станеться з Божим дитям? Це питання часто поставало перед Йосифом, коли він брав на руки Господнього сина. Не одна сльоза покотилася йому по обличчі, не раз стиснулося серце від болю, передбачаючи важкий майбутній шлях Божої дитини. Можливо, поки Йосиф опустив цю землю, Господь відкрив йому приховану дочасну таємницю та дозволив у видінні оглядати Спасителя на хресній дорозі. Коли Марія відбула обряд церковного очищення, до них підійшла старенька пророчиця Ганна, яка пізнала в Ісусові очікуваного Спасителя та поклонилася йому. Виконавши усі приписи закону, пов'язані з народженням дитини, Йосиф і Марія з Ісусом повернулися до Назарета. Однак незабаром вони знову вибралися до Вифлеєма, щоби там замешкати постійно. Вифлеєм був місцем народження Спасителя. Недалеко був Єрусалим зі святинею, тому Йосиф і Марія вважали, що тут повинен виростати Спаситель. Коли свята родина мешкала вже близько року, у Вифлеємі прибули за світлом зірки зі сходу мудреці царі віддати Ісусові свій поклін і дари. Поклонившись неземному цареві, мудреці якийсь час розмовляли з Марією та Йосифом, які оповіли їм подробиці народження Божої дитини. Мудрість сходу величала в немовляткові Божу мудрість. Приймаючи мудреців як голова святої родини, Йосиф наче переймав уряд головного опікуна християнської місії серед поган. Язичники, ставши християнами, вшановуватимуть його разом з Ісусом та Марією. Поклонившись Божому дитятку, мудреці, згідно з домовленням, мали повернутися до Єрусалима, однак Бог остеріг їх у сні не їхати до Ірода, який задумав убити Ісуса, але іншою дорогою повернутися до своєї батьківщини. Як тільки вони відійшли, ангел Господній з'явився у вісні Йосифові і сказав: «Встань, візьми дитятко і його матір і втікай в Єгипет.
і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов в Єгипет, де перебував до смерті Ірода. Щоби збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Втеча святої родини в Єгипет була пов'язана з труднощами і небезпеками. Багато людей зустріли би такий Божий наказ незадоволенням і наріканням. Але Йосиф, муж послуху і надії, виявив геройську чесноту. Встав, узяв Ісуса і Марію і ще тієї самої ночі вирушив у дорогу до Єгипту. Коли Господь для збереження свого єдинородного сина вибрав такий спосіб, Йосиф готовий негайно виконати його. Подорож з Вифлеєма через Газу і малу арабську пустелю до Геліополя, що поблизу сьогоднішнього Каїру, тривала 30-40 днів. Коли ізраїльський народ ішов через пустиню, Господь посилав йому чудесним способом поживу. Про святу родину у пустині турбував Йосиф. Довга, небезпечна подорож, денна спека, втома і нічний холод. Однак серед усіх прикрощів важкої подорожі Йосиф та Марія зберігали лагідний дух і постійну злуку з Богом. З Господньою поміччю вони врешті добралися до безпечного місця. Іродова рука не досягла Божого дитятка, хоча пролила багато невинної крові у Вифлеємі, а Божий син безпечно спочивав на батьківських руках Йосифа, наче в недоступній твердині. Життя святої родини на чужині було важким. Колись у Єгипті жив інший Йосиф, прообраз теперішнього. Старозавітний Йосиф був могутнім намісником фараона. Новозавітний Йосиф, згідно з духом Божественного Спасителя, любив убожество і тихе приховане життя. У передмісті Каїра він працював теслею, а Марія пряла і шила, заробляючи на щоденний прожиток. Незважаючи на своє убожство, вони стояли вище старозавітного Йосифа, годували і виховували самого Творця і Спасителя всього світу. Найприкрішою річчю для Йосифа і Марії в Єгипті було те, що єгиптяни не знали правдивого Бога, поклонялися поганським божкам, передусім різноманітним звірам. Свята родина сердечно молилася за їхнє навернення до Господа сил. Та були в Єгипті і такі речі, що приносили Йосифові і Марії солодку потіху. Це спогади про давнє перебування ізраїльтян у Єгипті, де жив колись патріарх Йосиф з батьком Яковом та братами. У єгипетській землі ізраїльський народ невимовно розрісся. Звідти славний Мойсей вивів свій народ до вільного життя. Йосиф і Марія добре знали історію свого народу, часто розважали над тими давніми подіями, передусім про діла Божої могутності і доброти до них. Потіхою у час перебування Йосифа і Марії в Єгипті була зустріч з тими ізраїльськими родинами, які теж проживали в Каїрі. Подружжя зустрічалося зі своїми одновірцями, брало участь у спільній молитві, однак найбільшою радістю для Йосифа і Марії був малий Ісус, що починав робити свої перші кроки та вимовляти перші солодкі для них слова «батько», «мати». Нагадаю, що в ефірі «Стрий» звучить чергова передача в нашій постійній рубриці «Християнський місяцеслов». Вона присвячена святому Йосифові, обручникові Пречистої Діви Марії, за книгою «Марії Влад», виданою у львівському видавництві «Місіонер». Продовження радіонарису «Святий Йосиф Обручник» слухайте в одній з наших наступних радіопередач. А завершити нашу сьогоднішню радіопередачу ми хочемо молитвою до святого Йосифа. О добрий святий Йосифе, до тебе ще ніхто не звернувся даремно. Твої руки завжди відкриті, щоби прийняти всіх тих, хто тебе просить у своїх потребах. Глянь оком співчуття на наші великі нужди. Ти це добре знаєш. Ти знаєш також про тяжкі випробування, які нас гнітять, та про гіркоту, якою сповнені наші серця. Ми свідомі, що своїми гріхами заслужили оці терпіння та труднощі, оцей тяжкий хрест. Жаліємо за свої гріхи з усього серця, але тебе, святий Йосифе, що стоїш так близько Бога, просимо покірно, заступися за нас у Твого Божественного Ісуса, якого Ти був опікуном. Будь нашим заступником у Нього. Тобі Він не зможе відмовити, якщо Ти за нас будеш просити. Тому маємо повне довір'я, що Ти прийдеш нам на поміч у цій нашій тяжкій потребі. У покорі і з набожністю просимо Тебе, добрий святий Йосифе,
Поглянь на нас та вислухай стогін наших сердець. Вчини, щоб наші благання були вислухані. Ми не підемо від тебе доти, доки ти не вислухаєш нас та не пообіцяєш нам твоєї опіки і допомоги в Господа. Святий Йосифе, чиє заступництво перед престолом Божим настільки велике, могутнє і безпосереднє, що ми довіряємо тобі усі наші справи і бажання. Святий Йосифе, допоможи нам через твоє потужне заступництво і проси за нас у твого Божого Сина, за усі духовні благословення, щоб ми, підкоряючись твоїй божественній силі, могли подякувати і поклонятися найулюбленішому батькові. Святий Йосифе, ми ніколи не втомимося споглядати на тебе. Ісус засинає на твоїх руках. Не сміємо підходити до тебе, коли він спочиває на твоєму серці. Обійми його міцно від нашого імені. Поцілуй його дорогоцінну голову і попроси його поцілувати нас. Святий Йосифе, молися за нас у наших наміреннях.